Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо щодо оригінальної упаковки від компанії «Семініс». На оригінальній упаковці від компанії «Семініс» має бути зазначений логотип компанії, зображення даного гібриду. В даному випадку це капуста білоголова «Вестрі». Також має бути зазначено те, що капуста оброблена, та кількість насіння. З іншої сторони упаковки зазначено номер партії, дата пакування та кінцевий термін придатності. Також вказана назва культури, фракція, кількість насіння в упаковці, детальна інформація щодо того, чим оброблене насіння та те, що воно відповідає стандартам ДСТУ. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.